На Дніпропетровщині 23 людини отримали обмороження. Відмовився від ушпиталення лише один постраждалий. Шестеро у тяжкому стані. Це дані від медиків за останні три дні. Здебільшого із переохолодженням до лікарень зверталися чоловіки на підпитку. П'яні, трудоспособні чоловіки додають роботу служби екстреної медицини в тяжелішому стані. Некоторі з них знаходяться в общому переохолодженні, обмороження верхніх, нижніх конечностей, 2-3 степені, алкогольне п'яніння, стан вкрай важкий.